Моє вітання в ефірі телеканалу «М-студіо», програма «Час». В студії працює Сергій Фомін. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про наступне. За що воювали, як ставляться до учасників АТО на Україні? Готуємося відпочивати у Солотвіні, готуються до курортного сезону. Бережіть здоров'я, в Україні відзначили День нирки. Збережемо нашу землю, аграрії України об'єднуються. Сьогодні Міжнародний кримінальний суд, Гаазький трибунал завершить 4-денні слухання за позовом України проти Росії виступом російської сторони. Згідно із регламентом суду, сьогодні виступатиме в суді російський представник, надаючи чергові аргументи щодо невинуватості Росії у цій справі. Зазначимо, що слухання почалися 6 березня. Україна звинувачувала Росію в підтримці бойовиків на Донбасі і обстрілі Авдіївки і закликала вжити заходи проти Москви. Вже незабаром Військово-морські сили України можуть значно розширити свій військовий потенціал, адже тривають переговори про передачу Україні кораблів і суден зі складу Військово-морських сил країн НАТО. Зокрема, вже на фінішну пряму вийшли домовленості про передачу з боку США десантних кораблів типу «Ісланд». Про це в ефірі Одеського 7-го каналу заявив перший заступник командувача Військово-морських сил України Андрій Тарасов. Однак деталі цих домовленостей не розповів, зазначивши, що зараз ведуться переговори. За його словами, кораблі, які можуть передати Україні, вже вийшли із користування в цих країнах, адже на зміну їм прийшли нові кораблі, однак вони в повному бойовому стані. Науково-виробничий комплекс «Іскра», який є провідним підприємством України з виробництва військової радіолокаційної техніки, за підсумками 2016 року збільшив випуск продукції на 200%. Про це повідомляє прес-служба «Укроборонпрому». Запорізьке підприємство у повному обсязі виконало усі зобов'язання та строки, обумовлені державним оборонним замовленням. За минулий рік НВК «Іскра» отримали чистий прибуток у розмірі 152 мільйони гривень, що дозволило прийняти на роботу 457 фахівців та закріпити середню заробітну платню на рівні 10 тисяч гривень. Вже третій рік, як не важко у це повірити, наша країна перебуває у стані війни. Люди, які боронять Україну на Сході, вже отримали статус героїв серед народу, однак чи віддячу їм держава за проявлений героїзм? Дивіться далі. На жаль, як відмічають учасники АТО, інтерес до теми війни у суспільстві поступово згасає. Люди звикли до думки, що в країні неспокійно, однак жити можна. Щодо військових, то вони, повернувшись з гарячих точок, неодноразово у мирному середовищі зустрічаються з нерозумінням. Коли треба зустрічати, треба чимось допомагати, та ще якби не було. Типа добре, молодці, переживаємо. Коли касається вже якихось особистих питань, тоді починається: я вас туди нікуди не посилав, за чим ви йшли, а я вам нічого не винен і тому подібне. Да, такі моменти, на жаль, були. Щодо місцевої влади, то, як зазначають учасники АТО, увагу їм приділяють. Хоча спочатку були певні непорозуміння. Місце, як в місті Сваляві, то вже більш-менш чиновники допомагають. І поначалу і вони не знали, що робити, і як це правильно, як неправильно. Йшли на деякі компроміси ми з ними. Тобто вони з нами вирішували деякі питання, вчилися і вони, і ми. Військові кажуть, у Сваляві подано 75 заявок на землю, і вже близько 50 з них оброблені і прийняті. Отримано нашими хлопцями орієнтовно 40-50 ділянок, тому що ще не всі дооформлені, дуже велика тяганина йде із самими з Держгеокадастром. Фактично вся загвоздка оформлені документів. Жодного будинку для них у місті не зведено і, наскільки відомо військовим, поки що не планують будувати. Була у нас ідея також, от є у нас біля старого бібліотехнікуму старе приміщення гуртожитку, яке фактично не в самому кращому стані, лише була як ідея з міською радою. Ми вияснили, що можливо, якщо б вони посприяли нам, віддали би це під наш баланс в місті із цим, із міською радою, щоб якось, можливо, 50 на 50, щоб ми могли і своїми коштами, і вони не допомогли. Однак з цим приміщенням нічого не вдалося вирішити, оскільки перебуває воно на балансі Міністерства освіти, а тому поки що житлом для учасників АТО у Сваляві глухо. Щодо землі в районі, то тут ситуація складніша. Проблема є з землею в селах. Нема землі, якби, і тобто робили ми запити, дехто проігнорував ці запити по землі, по земельних ділянках. Деякі села пішли з нами, ну якби
були у голов сільських рад, домовилися за межами, навіть там видали хлопцям, подали документи, тобто голови сільських рад, які щось, ну, хоча б роблять і хочуть зробити. А от якщо відійти від справ матеріальних, то деякі хлопці обурені прискіпливою увагою до них з боку правоохоронних структур після повернення додому. Я воював на Донбасі, отримав ранення. Після ранення мене визивають гражданська прокуратура і гражданське СБУ для вияснення чого. Оце все. Якщо вони хочуть якоїсь інформації, щоб я їм надавав, вони мені дуже такі надавали питання, скільки я вбив людей там, це я пряме столкновення з російськими було. А чого вони не запитаються, якщо я був АТО? Що на то є ВСП і воєнна прокуратура. Є нарікання на місцевий соціальний захист та медицину. Постійні комісії, безліч довідок, експертизи отриманих поранень і вимога підтвердити інвалідність. Неповний перелік бюрократичних процедур, з якими зіштовхуються учасники АТО після повернення до мирного життя. Інколи зрозуміти дії цих організацій можна, адже є купа випадків, коли люди, які не брали участь у військових діях, намагаються підробити документи і отримувати виплати. І як результат, подеколи військові воліють повернутися на схід і не бачити переваг мирного життя. У четвер Комітет Європарламенту із громадянських свобод, юстиції та внутрішніх справ затвердить проект законодавчої резолюції про внесення України до переліку третіх країн, громадянам яких скасовуються візові вимоги. Це питання включено до порядку денного засідання комітету. Далі за процедурою проект рішення про скасування візового режиму для України законодавчий орган ЄС проголосує на пленарному засіданні 5 квітня. Після остаточного затвердження Радою ЄС у травні безвіз для українських громадян набуде чинності через 20 днів після опублікування, що станеться у червні. Одна з найпопулярніших серед українських заробітчан країна висловила побоювання щодо можливого збільшення потоку нелегальних мігрантів після ухвалення безвізу. Ряд європейських політиків вважає перспективу напливу заробітчан з України вкрай небажаною. Наприклад, занепокоєння висловили у Чехії, де число українських заробітчан вже зараз перевищує їх кількість з інших країн. Таку позицію Праги можуть підтримати і інші країни ЄС, зокрема Голландія та Бельгія, які раніше зіштовхнулися із великими потоками арабських нелегалів. Також проти будуть Португалія, Італія і Іспанія, де гостро стоїть проблема безробіття. Апеляційний суд Києва призначив на 13 березня розгляд апеляційної скарги на запобіжний захід колишнього голови Державної фіскальної служби Роману Насірова. Про це повідомив його адвокат Олександр Мірошник. За його словами, засідання буде проходити під головуванням судді Глиняного. Як повідомлялося раніше, Солом'янський районний суд Києва в ніч на 7 березня прийняв рішення щодо призначення Насірову запобіжного заходу у вигляді арешту на 60 діб із можливістю внесення застави в розмірі 100 мільйонів гривень. До квітня 2018 року, якщо Кабмін прийме відповідну постанову, блакитне паливо для українців коштуватиме 4949 гривень без ПДВ. Ще торік Україна в меморандумі із МВФ зобов'язалася до квітня 2017 року розробити механізм коригування цін на блакитне пальне. У лютому Кабмін підписав угоду, згідно із якою вартість газу буде коригуватися кожні півроку. Минулого місяця комерційний директор «Нафтогазу» Юрій Вітренко заявив, якщо Кабмін не продовжить зобов'язання «Нафтогазу» продавати газ населенню за пільговими умовами, ціни на блакитне паливо зростуть на 40%. У селищі Солотвино, яке славиться солоними озерами, місцеві підприємці вже готуються до туристичного сезону 2017 року. Якщо інфраструктура та рівень обслуговування гостей залежить від місцевих, ще треба врахувати природний фактор. Крім погоди, це ще й наповнення солоною водою озер. Про готовність зони відпочинку – Ірина Ковальчук. Пусті туристичні бази, кафе та ресторани, з персоналу лише охорона. Так виглядає зараз зона відпочинку у селищі Солотвино навколо Солоних озер. Ми, як місні, фактично там не відпочиваємо. Ми працюємо. Якщо так, а туристи, ну хто, да, тут для туристів клімат добрий, вони тут і лікуються, що є тут і алергічна больниця. Так. Хто приїде, будемо раді, що ми гостеприємні людям. Так. Да, нормально, вже все повно, всюди вже в озерах повна вода. Грязь є, все є. Тут гроші будуть туризм, а ж не будуть гроші, не будуть. І цього року дуже слабо було. У людей нема грошей.
А от підприємці кажуть, минулого року бази були переповнені. Деякі навіть розширяються. Як до прикладу, кипить робота на будівництві нового дерев'яного котеджу на одному з туроб'єктів. Готуємося, щоб запускати на сезон. Щоб запускати, щоб людей, ну, в прошлом году було дуже багато народу було і чекаємо теж. Посмотримо, будемо, життя покаже. Да, я керував їм, зробив там каналізацію, помог їм зробити на соляних озерах. Якщо розвиток інфраструктури залежить від вкладених підприємцями коштів, рівень обслуговування туристів від якості роботи персоналу, на природні фактори ніхто вплинути не може. Мова йде не тільки про погодні умови влітку, а й про особливості самих озер. Адже ропа, так називають тамтешні солону воду, має властивість зникати та прибувати. Кожного року, вже 6 років підряд, зникає вода із озера Куникунди. Да, є у нас роботи, ми представили наші роботи, наші організації, і в Ужгороді, і в Тячі, і всюди знають, що туризм дійсно під великим питанням в Солотині, і інші проблеми, екологічні проблеми. І ми завжди підкреслюємо, що треба би для Солотина, щоб держава прийняла програму, державну програму реабілітації Солотина. Варто додати, що програма реабілітації Солотвина, яка передбачає вирішення соціальних, економічних, виробничих та екологічних проблем селища, вже розроблена 7 років тому, але не прийнята. Наразі тамтешні кажуть, буде вода, будуть туристи. Але спрогнозувати, чи будуть наповнені ропою солоні озера, важко. Працювала у нас комісія європейського рівня, консультативна комісія. Тепер вона відправила нам сюди висновки їхні і так далі, значить, самі не знають, що підсказати. Значить, побачимо. Тепер вийшла, я так чув, я давно там не був, але чув, що вода виходить вже почти повні всі озера. Ну, не знаємо, вона ропа чи проста вода. У березні планують відправити зразки води львівським фахівцям у Гірхімпром для дослідження на солоність та якість. Міністерство охорони здоров'я пропонує дозволити людям із психічними захворюваннями, транссексуалам і трансгендерам всиновлювати дітей. І в контракт між лікарем і пацієнтом хочуть внести позначення для третьої статті. Проекти відповідних рішень у міністерстві внесли на громадське обговорення, і вони вже викликали серйозні суперечки. Насамперед, МОЗ хоче змінити постанову від 2008 року і прибрати із неї 18 хвороб, при яких не можна оформлювати опіку над дітьми. Це ВІЛ, епілепсія, шизофренія та інші психічні розлади. Також таке право, на думку чиновників, має з'явитися у транссексуалів і трансгендерів. Політики вважають, що нововведення можуть бути продиктовані спробою зближення із Європою. У кожен другий четверг березня в Україні та світі відзначається День нирки. Саме цей парний орган відіграє важливу роль у забезпеченні життєдіяльності організму людини. Відмова нирок змушує 3 рази на тиждень терпіти штучне очищення крові для забезпечення життя. Про це докладно у матеріалі моїх колег. Гемодіаліз підтримує життя пацієнту, у якого відмовили нирки. Без нього людина просто не виживе, адже після цього діагнозу шляху на лікування немає. Тільки трансплантація органу. У Марії Іванівни хвороба нирок генетична. Запалення, полікістоз і ось результат. Уже упродовж 4 років жінка 3 рази на тиждень приходить на процедуру. Каже, обмежень в їжі немає, тільки деякі фізичні обмеження, адже руку потрібно берегти. Кров з артерії йде в апарат, там очищається, очищена кров вертається по цій трубочці у вену. Ця процедура триває близько 4 годин. Пацієнтів, які живуть завдяки штучному очищенню крові, понад 90. Щоб його уникнути, щороку профілактичні огляди у лікаря обов'язкові, а надто тим, хто у групі ризику. Хоча б раз в році здавати аналіз сечі, аналіз крові, зробити УЗІ нирок для того, щоб виявити якнайшвидше. Пацієнти, які мають гіпертонічну хворобу, цукровий діабет, вони взагалі знаходяться у групі ризику, тому що у 50% цих пацієнтів виявляється ниркова недостатність. В області однією з найбільших проблем є сечокам'яні хвороби, які при довготривалому ігноруванні призводять до відповідних наслідків. Щоправда, лікарі намагаються попередити уже незворотній процес відмирання органу. Але і таке лікування потребує кожні півроку обстежень, щоб уникнути повторного утворення каменів. Ми практично сечокам'яну хворобу вже не оперуємо. Дуже-дуже рідко. Практично все це апаратурними методами. Але контроль потрібен, тому що ні один уролог всього світу не дасть гарантію, що другого разу не буде. Тому всі ті хворі ставляться на диспансерний облік.
вони постійно знаходяться під ретельним наглядом уролога, своєчасне звернення. Процедура гемодіалізу для пацієнтів безоплатна, але не менш дороговартісна для держави. Так, за останні роки новітні технології дійшли до Закарпаття, але залишається проблема модернізувати обладнання. Що спеціалісти в нас є, спеціалісти фахові, надають допомогу на фаховому рівні і потребують деякого вдосконалення в плані покращення і модернізації обладнання. Є дуже багато сучасного обладнання, яке дає можливість, скажімо так, малоінвазивно вирішувати проблеми, проводити операції без мінімальних, як то кажемо так, механічних подразників і короткі терміни і з хорошим результатом. Окрім того, на Закарпатті запрацюють ще два сателітні центри для проведення гемодіалізу. У Хусті він працює уже цього місяця, у Сваляві уже закінчують його реконструкцію. Відкриття, припускають лікарі, можна чекати у квітні. Не дамо вкрасти українську землю. Під таким гаслом у Львові 3 березня відбувся земельний форум. Учасники заходу ухвалили резолюцію, в якій вимагали від влади повернення прозорої земельної реформи. Львів став аграрною столицею Західної України. 3 березня тут проходив земельний форум. На нього з'їхалися представники з Волинської, Рівненської, Тернопільської, Івано-Франківської, Закарпатської та Львівської областей. Аграрії та власники паїв, підприємці та представники місцевих громад виступили проти впровадження дикого ринку землі в Україні. Вони пояснюють, наразі Конституційний суд розглядає подання народних депутатів про скасування мораторію на продаж земель сільськогосподарського призначення. І у разі його підтримки ринок землі може бути відкрито уже в квітні. Однак законодавство України до цього взагалі не готове. Зараз надто повільно наповнюється національна кадастрова система. Практично не врегульовується питання щодо нерозмежування земель державної колективної власності. Існують межові спори, невідповідні системи координат і так далі. Також не менш важливим питанням, яке потребує регулювання, це питання щодо передачі розпорядження землями за межами населених пунктів територіальним громадам. Аби не допустити втрати Україною головного національного багатства, аграрії самі взялися за розробку земельної реформи. На форумі обговорили ключові напрямки розвитку земельних відносин. Усього в дорожній карті 17 пріоритетів. Аграрії кажуть, на їхнє якісне відпрацювання потрібно орієнтовно від 3 до 5 років. Перше, нам потрібно провести інвентаризацію земель сільськогосподарського призначення. Ми не знаємо, де, що, які якості в нашій країні знаходиться. Друге, нам потрібно наповнити земельний кадастр. Третє, нам потрібно розвести межі між землями приватної, комунальної та державної власності. Четверте, нам потрібно створити державний земельний банк, який би був регулятором усіх земельних відносинах. П'яте, нам потрібно провести нормативну грошову оцінку землі. Чому? Тому що якість її суттєво змінилася за останні десятиріччя. І таким чином всі 12 кроків в нашому розумінні можуть бути реалізовані за 3-5 років. Подібні форуми вже відбулися у Харкові та Кропивницькому, далі Полтава і завершальний в кінці березня у Києві. Участь у заходах беруть усі регіони України. Після обговорення остаточне бачення земельної реформи має бути винесено на загальнонаціональний референдум. Останнім часом у засобах масової інформації поширюються повідомлення про насильство через соцмережі. Психологи кажуть, одна із причин – залишене без уваги підростаюче покоління. Молоді люди, психіка яких дуже вразлива, на думку фахівців у підлітковому віці, мають бути під пильним оком старших. Окрім батьків, відповідальність за виховання дітей несуть і педагоги. Важливим фактором впливу на формування свідомості молоді є і позашкільне життя. Чим займаються закарпатські школярі поза уроками, дізнавалася Ірина Ковальчук. Спорт, хореографія, музика, образотворче мистецтво – напрямів для розвитку молодих людей на сьогодні вистачає. Яке ж дозвілля обирає підростаюче покоління закарпатців, дізнаємось. Ну, я ходжу на турніки, сиджу в комп'ютері і учуся. Все. Я відвідую художнє мистецтво, вишиваю картини та і малюю писанки. Краще, ніж у комп'ютері. Розриватися добре. Я займаюся танцями. На музику. А ще по вихідним займаюся тенісом більшим. От. Мені дуже подобається більше теніс. Хожу на додаткові заняття, займаюся спортом, музику люблю, танцюю. Після уроків в основному я або йду на додаткову, або йду додому робити уроки. Ну, я би займалася малюванням, або немає часу.
Ще якщо в 5-6 класі можна було походити, то зараз зовсім багато домашніх. Варто додати, що більшість школярів старших класів хотіли би відвідувати гуртки, але не мають на це часу. Багато задають уроків. Яким бачить позашкільне життя своїх дітей батьки? Якщо дитинка схильна до музики, то добре. Якщо до фізкультури, більше, щоб гуртків було, звісно. Щоб по національному, щоб вони мали більш розвиток такий в плані танців і в плані всього. Гуляти на свіжому воздуху, читати книги, розвиватися, просвіщатися. Так мають дозвілля своє проводити діти. А не тепер вони в комп'ютері, у соціальних мережах. Так. Дуже великий розвиток. У нас дитячий будинок сімейного типу, а діти не мають куди ходити. Старші ще ходять у художню школу, а я в нас маленька, котра пішла в перший клас. Вона хоче танцювати, співати, то в нас артистка. І немає куди. А дитина хоче, і я бачу, що є задатки в дитині. А де її діти? Аби дізнатися, яким має бути дозвілля школярів, проконсультуємося з практикуючим психологом. Звичайно, якщо ми говоримо за таке пасивне сприйняття готового віртуального продукту, то в дитини не розвивається інтелект, мислення, творчість, пам'ять і так далі. Для гармонійного розвитку дитини обов'язково їй потрібно відвідувати позакласні, позашкільні якісь гуртки і заклади. Тому моя порада всім батькам – підберіть щось для своєї дитини, чим їй буде цікаво займатися. Зрештою, чим займатися після школи та як організувати своє дозвілля, вирішувати молодим людям. А батькам – підтримувати їх у цьому чи ні. 7 березня ввечері працівники кримінальної поліції Мукачева затримали в центрі міста групу озброєних злочинців, які готували розбійний напад на підприємців. Поліція розповіла деталі затримання та уточнила, що чоловіки готували напад саме на підприємців, що займаються інкасаторськими послугами, доставляючи грошові кошти на фірми. Саме затримання відбулося ввечері 7 березня в центрі Мукачева на вулиці Миру. Бандитів взяли, як то кажуть, на гарячому, коли вони грабували чергового інкасатора. Закарпатські патрульні написали голові облдержадміністрації колективне звернення про факти порушень законодавства. 73 патрульні поліцейські написали голові облдержадміністрації колективне звернення, в якому заявляють про факти численних порушень законодавства, дисциплінарного статуту, приниження честі та гідності підлеглих з боку начальника управління патрульної поліції в Ужгороді та Мукачева Юрія Марцинишина, а також його заступника пана Неймана. Про це йдеться на офіційному сайті Геннадія Москаля. Наводимо текст звернення дослівно. Ми щонижче підписалися, а саме співробітники патрульної поліції, управління патрульної поліції в містах Ужгороді та Мукачеві, які є невід'ємною частиною народу України, підтверджуємо той факт, що з боку керівництва управління, а саме начальника управління майора поліції Марцинишина Юрія та заступника начальника управління капітана поліції Наймана Валерія, мають місце численні порушення законодавства, дисциплінарного статуту, приниження честі та гідності співробітників, пригнічення морально-психологічного кліму мату колективу, упередженого ставлення до деяких співробітників та інше. Дана ситуація негативно впливає на роботу та підриває авторитет патрульної поліції. З огляду на викладене, ми висловлюємо недовіру керівництву та просимо вас надіслати комісію для врегулювання ситуації, що склалася, для недопущення негативних наслідків. Заяву Геннадія Геннадійовича важко коментувати. Я можу покоментувати те і наголосити те, що з нашої сторони, тобто за цей список, який був оприлюднений, під яким підписалися 73 патрульних. Організаторами або ініціатором цього збору підписів були ряд патрульних поліцій, відносно яких на даний момент здійснюється службове розслідування за порушення службової дисципліни. Це по-перше. По-друге, що коли доносилося і при спілкуванні з патрульними, привід був для того, щоб підписалися. Тобто їм аргументували за те, щоб ви якщо підписуєтеся, то в підтримку тих осіб, відносно яких ведеться службове розслідування, щоб їх не звільнили, а просто притягнули до дисциплінарної відповідальності. Ось це такий був акцент, на що люди, не читаючи, багато хто повівся і підписалися. Приємна новина не тільки для родичів Мукачівки, але і для цілого міста. Саме у Міжнародний жіночий день народилася Нехама Рейдблад. Та саме цього року їй виповнилося 100 років. Хто ця жінка і хто прийшов її привітати, дізнаємося далі.
На вулиці Шевченка у непримітному будинку і проживає іменинниця разом із своєю дочкою. Першою прийшла привітати пані Нехаму мати одного із учнів, якого жінка навчала в школі. І ось що вона розповідає. Ця жінка, Анна Львовна, дуже доброжелательна, милосердна, любяща, терпелива, знаюча. І дуже любить людей. И всегда помогала она людям, которые нуждаются в чем-то, всегда помогала. Дочка іменинниці розповідає, що навчала Нехама Лейблівна дітей у 4-й школі біології, а секрет довголіття простий. В 4-й школі працювала біологом, у нього був великий школьний участок, який теж обрабатували. Ну, фактически до 60. Добротой к людям, любовью, милосердием. Так, скорее всего, что только, наверное, труд. Труд, заботи, внуки, правнуки. Що це держить, що це на плаву. Все життя була відповідальною та люблячою, додає донька. Наша любов к людям, вона дуже людей любить, дуже всю життя к людям дуже доброжелательно відносилась, з любов'ю великою. Привітала пані Нехаму і одна з її учениць. Красною датою, довгої ще житті. Здоров'я, щастя, щоб ви всегда з вами зустрічалися. Хорошо? Бабушка. Держаться, не здаватися. Все, я вас поздравляю. А сім'я у Нехами Рейдблат велика. Ми поцікавилися, скільки у її іменинниці нащадків. У нас у мами троє дітей, шестеро внуків у неї, сім правнуків. Як розповідає нам донька, минулого року рідній іменинниці на 99-річчя подарували плакат із 99 фразами, чому вони їй дякують. Їй було 99 років і 99 спасибо за все, що вона зробила для сім'ї, для людей, і за все їй тут написано. І за любов, і за терпіння, і за розуміння, і за трепетне відношення. В общем, все 99 написали пунктів, скільки, значить, вона... Привітали іменинницю і від імені народного депутата України Василя Петьовки. Помічник консультант Михайло Штевко прийшов не тільки із листівкою і квітами, але традиційно з цінними подарунками. Шановна Нехаму Лейбівну, дозвольте мені від імені народного депутата України Василя Васильовича Петьовки привітати вас з вашим ювілеєм, вашою такою чудовою, прекрасною датою, 100 років. В подарунок на столітній ювілей Нехама Лейбівна отримала сучасний пилосос та газову плиту. Бажаємо вам здоров'я, щастя, благополуччя, щоб у вас оточували такі гарні люди, щоб ви ще, щоб ми могли побачитися і наслідуючий рік. Дай Бог. В Ужгороді відбулися урочистості з нагоди 203-ї річниці від дня народження Тараса Шевченка. Вшанування проходило біля пам'ятника Великому Кобзарю на площі Народній. Тут зібралися десятки містян, школярів, держслужбовців, а також керівників міста, області та представники дипломатичних установ. На заході побували і наші кореспонденти, які далі продовжать. Відзначення 203-ї річниці від дня народження Шевченка в обласному центрі розпочалось із гімну України у виконанні Закарпатського народного хору. Після чого керівники краю, міста, силових структур, а також дипломатичних представництв поклали квіти до пам'ятника Великому Кобзарю. Під супровід творів на слова поета у виконанні Закарпатського народного хору. Вшановуючи пам'ять Шевченка, присутні згадували улюблені вірші поета, які хоч і вчили в школі, проте пам'ятають до сьогодні. Реве та стогне Дніпр широкий. Сердитий вітер завива, додолу верби гне високий, гореми хвилі підніма. Кохайтеся чорнобриві та не москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. З шкільної програми можу сказати, як умру, то поховайте мене на могилі серед лісу старого широкого на Україні милій. Завершили захід священнослужителі, які відправили молебень за Україну та воїнів АТО, які кожного дня захищають східні рубежі країни від російської агресії. Також цього дня в обласній філармонії всі охочі змогли відвідати концерт «Слово Кобзаря через віки».
Свято жінок відзначили і у кожному куточку Закарпаття, однак із власними традиціями. У Хуцькому Велятині також відбувся вже традиційний жіночий день із концертом за участі чоловіків, як малих, так і дорослих. На святі побувала і наша знімальна група. Свято жінок по-велятинськи відбулося у приміщенні сільського будинку культури за участі тамтешних чоловіків, як малих, так і дорослих. Свято традиційне, однак цього року має свої особливості. Будуть виступати діти з музичної школи. І юні таланти будуть співати. Зі сцени лунали пісні, вірші, музика та низка щирих слів на адресу жінок. Міжнародний жіночий день знаменує ніжність і красу, тепло й добробут, любов і ласку. Адже усе найсвітліше та найпрекрасніше у нашому житті пов'язують передусім із жінками, переконані місцеві чоловіки. Жінка – це є просто краса і досконала краса, і кожна жінка неповторна. Звістка про те, що наступного року жіночого дня як такого в Україні вже, можливо, не буде, велятинців здивувала. Мають вони на це і свою відповідь. Бо подекують, що хочуть відмінити це свято. Ну, та я думаю, що як би вони не старалися його не відмінять, бо те вже може піде в легенду, бо єдине свято, яке є у жінок, та я думаю, не треба його відміняти. Після концерту на жіноцтво Велятина чекав і святковий торт, і квіти. Дуже приємно, що дійсно це свято святкове. Тому що мужчини організувалися і зробили цього року незвичний концерт. Зробили концерт за участі лише чоловіків. Звичайно, жінкам приємно. На цю годину в мене поки що всі повідомлення, а вже завтра ви дізнаєтесь про наступне. Рятують Бруківку, в Варшаві реконструюватимуть дорогу. Сміттєва проблема, вивіз відходів. Невдячність, як донька намагається випхати власну матір із будинку. На цю годину в мене поки що вся інформація. Залишайтеся разом із телеканалом М-Студіо і дізнаєтесь першими.